Всім привіт! Получається, перебили трошки з відео, запишемо нове. Зазвіда, український автопром. Польсько-німецько, непонятно чи, ну це опелівський двигатель, всі розуміють, да? От. Коротше, вскрив я мотора, голову, обнаружив таку хряку. В машині 80 тисяч пробіга. Третій циліндр. Дивимося. Загараний, загараний, загараний. А тут він новий. Як з завода. Тут чуть загараний. Переходимо до головки. Третя головка мокра. Це масло не рахується, вона ось реально мокра. Суха, суха, суха. Клапан работав, теж работав, свіча суха. Ну, саме оце все мокре. Що я обнаружив? Якщо стоїть мотор, отак, просто стоїть робочий з пробігом мотор. Зараз я візьму руку сюди. Я шківа накрутив. От у мене не вистачає здоров'я його провернути. Двома руками я його провертаю. Що виходить? Дивимося уважно. Якщо я його кручу, оцей поршень, ось, він йде вверх. Оцей поршень стоїть. Тобто, оцей дик-дик, а цей стоїть. Не рухається. І люфт колінвала, щось тут не те. І люфт колінвала такий є, що вони, ну, щось там внутрі не зрозуміле. Тобто, ну, це заводські хляки, це мастера з завода. Хто вони там, спеціалісти, не спеціалісти, не знаю. Коротше, щось вони тут наробили. Тобто вона знов'я чуть-чуть підстукувала. Ну, проїхала 80 тисяч. Новий мотор, звісно, розбирати ніхто тоді не хотів. От. Факт в тому, що зараз тут ставиться кронштейн, зараз поставлю кронштейн, зіллю масло. От. І попробую відкрутити шатуни. Вийму спочатку третій. Потім подивлюся люфти у всіх остальних. Подивлюсь колінвал, чи не гризнутий. І ось до зараз. Це я вже отверткою ковирав. Оце така пена, як масло, як слівки в сапуні. В маслі, в двигателі води нема. Нема води. Щупа виймав. Масло чорне, як положено. Ну, є робота. Потрібно її устраняти. Тут ще кондиціонер. Треба якось від'єднати, якщо виймати блока. Такий хон. А, є хон. Видно там чуть хон. Так, може на камеру не дуже буде видно. Ну, вроді хон є. Мені цікаво, що колінвал не провертається так, як він потрібно. Але вона приїхала до мене своїм ходом. Прошле відео було видно. Так, ну що, ребятушки, поїхали. На сьогодні все.